глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. На півдні триває операція зі звільнення окупованих територій на правому березі Дніпра. На сході ворог буде намагатися затикати дірки третім армійським корпусом. Сьогодні у військових підсумках дня про стан справ на фронтах, про нові ініціативи ЄС та про нову зброю для України зі Швеції від Сергія Гурця для видання «Еспресо». Головна інтрига зберігається навколо дій наших Збройних сил на півдні, де триває операція зі звільнення окупованих територій на правому березі Дніпра у Херсонській області. Подробиці та проміжні результати поки що залишаються втаємниченими. Хіба що ОК «Південь» сьогодні традиційно повідомило про те, що ЗСУ вкотре влучили по Каховському та Антонівському мостах, і крім того, наша артилерія та авіація на півдні завдала ударів по пунктах управління, складах з боєприпасами, засобах протиповітряної оборони та пунктах зосередження ворожої артилерії. Звісно, все це є невід'ємною і вкрай важливою складовою знищення ворожого потенціалу на правобережжі. Але звільняти території будуть не «Хаймарс» та артилерія, а наша піхота. І всі ці виклики чітко розуміють у нашому генштабі. Своєю чергою британська розвідка стверджує, що український контрнаступ на півдні суттєво змінив лінію фронту і ЗСУ скористалися відносно слабкою російською обороною. Чесно кажучи, твердження британців про слабку російську оборону, як на мене, є абсолютно помилковим. Тому що ворог збудував три лінії оборони впродовж тривалого часу та підтягував на правобережжя значні сили. Там щонайменше 12 тисяч особового складу. До того ж, агресор ще має значні накопичені запаси, включно з бронетехнікою та артилерією. Ворог опирається і натяків, аби продемонструвати жести доброї волі, все ще не розуміє. Противник продовжував використовувати понтонну переправу поряд з ураженим Дар'ївським мостом у районі Нової Каховки. Та за допомогою двох барж знову намагався налагодити процес переміщення техніки та особового складу через річку Дніпро. Прогнозовано, що у разі відходу з займаних позицій ворог буде вдаватися до активного мінування та посилення інженерних загороджень перед попереднім краєм другої лінії оборони. Все це говорить про те, що завдання зі звільнення окупованих територій на правобережжі, які зараз вирішують українські військові, це вкрай непроста місія. Нагадаю, що наші Збройні сили стримують намагання ворога просунутися до Бахмута, а наша піхота унеможливлює подальше притискання ворогам лінії оборони від Донецька. Авдіївка, Мар'янка, Піски – це дуже складно. Зараз ворог зазнає колосальних втрат і буде намагатися затикати дірки третім армійським корпусом, недоформовані частини якого в авральному режимі перекидаються на Запорізькі та Харківські напрямки. Чи довго вони там повоюють? Побачимо. Але за будь-якого розкладу найближчі осінні місяці на фронтах будуть надзвичайно складними. Сприймаємо всі новини без надмірних очікувань, але з вірою у нашу перемогу. Значною мірою спроможність наших Збройних сил, щоб стримувати російську навалу і проводити контрнаступальні операції, залежить від закордонної допомоги. Це передача нам техніки, озброєнь і підготовка наших вояків. Нову важливу ініціативу для України зараз обговорює ЄС. Міністри оборони членів ЄС вчора досягли політичних домовленостей, аби розпочати роботу над створенням для української армії тренувальної місії. Зараз шукається оптимальний формат для того, щоб задовольнити потреби української армії у проведенні тренувальних заходів у короткостроковій, середньостроковій і довгостроковій перспективі. Окремі країни ЄС, а також США та Великої Британії вже здійснюють підготовку наших військ. Британія готує на своїх полігонах 10 тисяч вояків кожні 3 місяці. Та будемо розуміти, що надалі відбувається процес координації зусиль різних країн, аби підготовку наших військових здійснювати швидше, скоординованіше та у прив'язці до тих чи інших зразків озброєнь. До речі, надійні партнери розуміють, що нам потрібно більше зброї, і сьогодні Швеція оголосила про те, що буде надано від неї черговий 7-й пакет військової допомоги. Він складатиметься з боєприпасів для артилерії загальною вартістю майже на 50 мільйонів євро. І це не останній пакет, тому що зараз у Швеції розглядають нашу пропозицію, аби Швеція передала нашим Збройним силам самохідні гаубиці «Арчер». Це найновітніші та найтехнологічніші зразки озброєнь з системи RBS-70. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!